В день Успіння Пресвятої Богородиці виповнюється 215 років з дня освячення та заснування свята Успенського храму. Першого кафедрального собору Дніпропетровська. Цієї нагоди у ньому відбулося святкове богослужіння. Десяту міську лікарню перебудовують у храм, адже колись саме тут був перший кафедральний собор Катеринослава. І зараз ми починаємо возрождення Свято-Успенського собору, першого кафедрального собору Екатеринослава. І я впевнений, що спільними зусиллями всіх наших жителів, всіх неравнодушних, всіх православних, собор засіяє во всій своїй красоті. Будівництво ведеться на пожертви вірян і меценатів. Було трудно, звісно, воно завжди трудно. Вся життя, вона состоїть із трудностей. І от сьогоднішня радість, вона як той маячок, який показує про те, що ти живеш не напрасно, ти трудишся і в цьому світі приобщаєшся самому доброму і благому. У серпні Свято-Успенський храм відновив роботу і вже має постійних парафіян. Всі сім'єю приходимо, кожне воскресенье. Участвуємо в таїнствах, исповіді, причасті. Сина причащаю, стараюся його приучати, ну, щоб він вже з младенчества привикав, жив по принципам християнської моралі. Сьогодні ж у церковне свято Успіння Пресвятої Богородиці у храмі провели перше святкове богослужіння. Все дуже понравилось, тим більше цього храму така древня історія, все так дуже цікаво, та служба вперше проводилась. Звісно, до мурашок, понравилось дуже. Остаточно відновити храм планують вже за 3 роки. Ольга Родіна, Віталій Правдюк, деталі.